у нас газета выходила сначала на украинском, потом через год вышла на русском. И было, конечно, очень много шума. Как так? А чому ми розмиваємо патріотичне середовище? А я була принциповим прихильником того, що український контент треба доносити російською мовою. І це почали робити ще в 97-му році. І англійською паралельно. І я й досі вважаю, що треба було обов'язково братися за всі умовно російськомовні регіони і доносити своє бачення. На щастя, воно в нас було. Просто коли люди кажуть, що ми будемо виходити російською мовою на окуповані тепер території, це не має ніякого сенсу, якщо вони не зробили попередню роботу і не мають що запропонувати. Тому що це одна російська мова на цих територіях нічого не вирішує. Треба було говорити про сенси. Треба було передумати разом прожиту історію в 20 столітті, щоб шукати спільну мову. От сьогодні я навіть у Фейсбуці побачила спільну тему, яка лишилася, в принципі, непроговореною. Тому що дуже багато успішних людей в Україні, там власники харківських гольф-клубів, ну, там ваші... якісь такі. Да. Ну, це колишні комсомольці, які... Як це звучить? Харківський, як х'юстонський, так? Да? Так, ну, це, реально це супер гольф-клуб. Але його власник, він сьогодні написав дуже такий ліричний пост про своє комсомольське життя. А що так торкнуло? Це перерив між односолодом віскі і ганянням шаров, ну, да, комсомольський юнок вспомнив. От це в людях живе, і вони вважають за можливе про це говорити. В той час, коли, наприклад, ми з Радянського Союзу там вибиралися, то країни Балтії, поляки вже пройшли такий шлях. Почому ми ніяк не відвернулися? Ну, ми не могли пройти цей шлях. Ми не говорили про ці важливі речі таку кількість часу, так, як це потрібно. Тому що я пригадую, один з польських критиків представляв фільм Анджея Вайди в Україні. І, зрештою, це ніколи не був великий екран. Це завжди було авторське кіно, студійне, якісь там такі особливі ефіри. А там було сказано таке, що поляки в час умовно Варшавського блоку, да? Тобто їхнє ставлення до радянського вже таке було. Вони казали, в радянських кінах сидять тільки свині. Угу. Я коли це почула, мені так... Вони плівали на спину маршалу Касовському. Мені було просто навіть не по собі, тому що ми тоді ще так не ставилися до того. Хоча я з території, яка дуже близька до Польщі, і в нас, власне, все дуже було швидко доходило. Там і музика, і Сопот, і все польська, і кухня, все це проникало через Західну Україну швидше. Зрозуміло, що це не схід України. Але навіть у нас цього не було. Для того, щоб це сталося, потрібна була дуже велика вкладена інтелектуальна робота. І, звісно, цей етап теж був пропущений. От ви згадали, Едар, про Титанік, да? Я чому так одразу зреагувала, потім мене там кудись понесло, і я... але я не забула, що я мала на увазі. У нас, коли відбулися вибори 99-го року, знову таки, це ж історія газети, історія країни. Якщо наступного року вже буде 30-річчя, нам вже є про що говорити. Це цілий великий період, коли ми, як газета, пропонували інше бачення послідовно на кожному кроці, інший вибір, дуже часто, альтернативу. І нас не чули. А ти чувствуєш, що зараз, угу. Знаєш, коли говориться, дійшло, да? Що то, що ви робили тоді, ну, там, 10, 20, там, 25 лет назад, да? Да. Сейчас уже все-таки значительный общественный прогресс, и гораздо больше украинского, и гораздо больше патриотичного, и кое-что поняли. И русские уже не братья, по крайней мере, для большинства. Звісно, але ще дуже багато того, що намагається, а, повернутися, а, по-друге, не є проговореним з нових позицій. Тому що, якщо ми говоримо про Титанік, то саме після виборів 99-го року, коли мені здається, що країна зробила... Ну, фатальний вибір. Тоді ми були єдині, хто був проти виборів Кучми на другий термін. Всі майже були за, зокрема і журналісти. Угу. І цей водорозділ, він є
таким важливим, його варто пам'ятати, коли все почалося. З 99-го року ми почали свій рух до війни. Ага. І в нас в цей час вийшла стаття в газеті, яка називалася «Титанік вирушив в дорогу».